Судові колізії тривалістю 5 років. Саме стільки група емігрантів «Невдах» намагається довести, що вони не за власним бажанням подарували свої гроші організатору поїздки, а були обдурені. Історія розпочалася ще у 2008 році та абсолютно однакова для кількох громадян, що мріяли виїхати на постійне місце проживання за кордон. Зокрема, Олег до Канади, а Раїса до Великобританії. Вони і звернулись за допомогою у офіс на проспект Правди. Кожен з них, як і кілька таких же бідолах, сплатили значні гроші – до 10 тисяч доларів. Довелося навіть квартири продавати, але жити за кордоном так і не судилося. Олегу вже перед вильотом повідомили з посольства, що запрошення, яке він отримав через фірму, фальшиве. Раїса змогла навіть потрапити до Великобританії, але тут їй розсміялися в очі. З'ясувалось, що програма переселення українців у шотландські землі, за якою її перенаправила фірма, просто не існує. Довелось повертатись в Україну та якось налагоджувати життя. І весь цей час вони намагались довести, що вони постраждалі від шахрайства. Коли все ж таки справу порушили та передали до суду, вона налічувала вже 6 епізодів. Сама власниця фірми Людмила Заворотня свою провину у суді заперечувала і навіть продовжувала працювати. Я більше, ніж впевнений, ну, звісно, не смію утверджувати, але я знаю, що є люди, яких вона обманула вже після того, коли розбудили справу, коли воно було передано в Дзержинський районний суд. Це факт, і люди, які були її обмануті, намагалися каким-то образом тоже попасть в состав потерпевших, но это уже будут потерпевшие по другим уголовным делам, которые, кстати, в отношении нее уже возбуждены. Но при этом она находится все время? И при этом, при всем, она находится под подпиской о невыезде. По сегодняшний день. Под этой подпиской о невыезде она дважды благополучно выезжала в 2008 году отдыхать в Анталию, в Турцию. У міліції той факт, що у відношенні Людмили Заворотньої порушено кримінальну справу по новим епізодам, підтверджують. А ось думку самої обвинуваченої новинам АТН дізнатися не вдалося. Всі телефони не відповідають, адвокатів жінка змінила, офіс закрився. Нещодавно Дзержинський районний суд все ж таки виніс рішення по справі, але лише по двом епізодам – Олега та Раїси. 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна, задовільнив і цивільні позови. Але Людмила Заворотня, яка не визнала себе винною, подала апеляцію. І рішення нової інстанції надії постраждалих на повернення грошей розбили вщент. Адже було вирішено повернути справу на нове судове слідство, щоб рішення було винесено по всім епізодам. Опять це справа затягується недопустимо довго. Це справа затягується з цілею того, щоб Заворотня не була осуджена, щоб ми, потерпівши, всі устали від цього процесу. Вот, и все распалось, разбежалось, и все осталось в силе. То есть, а мошенница, которая социальная опасность представляет собой, мало того, что она остается на свободе, не исключено, что она продолжает свои мошеннические действия, обманывая других людей. Потому что психология у наших людей такая, кого-то обманули, а меня вот нет. Постраждалі за цей час жодних компенсацій не отримали. Тож тепер їх завдання, говорять вони, вже не виїжджати за кордон, а хоча б повернути гроші. Марина Ніколаєва, Андрій Радіч, агентство телевізійної новості.